Всім привіт! Нещодавно з'явився ось такий засіб в магазині від FX Protect Tire and Rubber Cleaner. І я вирішив показати, як він працює, та порівняти його з Greenstar. Цей засіб готовий до застосування, але виробник каже, що якщо у вас шини не дуже брудні, то можна використати концентрацію від 1 до 4 до 1 до 10. Я розвів ці засоби, щоб подивитись, як вони будуть працювати на брудній шині, і розвів Greenstar 1 до 3. Взяв шину. Ця шина з-під таксі, вона ніколи не чистилась, вона досить брудна. Що таке щітка, вона не знає. Що таке спеціалізований очисник, вона не знає. Вона знає тільки пінус, мийки, самообслуговування. По протектору шина не дуже вже вбита, але вона проїхала досить немало кілометрів. Взяв щітку і зараз будемо тестувати. Поділив шину на 4 ділянки, кожну підписав. Буду вам казати, що де. Зараз нанесу всі засоби і почну чистити. Виробник радить попередньо змочити поверхню, яка буде чиститись, водою. Так ми і зробимо. Я змочив поверхню і починаємо тестувати. Першим на тесті буде готовий до застосування засіб, він не розведений. Перевага ще буде цього засобу в тому, що він одразу створює піну. Всі інші тригери в мене не піні. Наніс засіб, беру щітку і починаю чистити поверхню. Тільки я почав терти, як видно, шина, піна одразу стала коричневою. Тобто бруд почав витягуватись. Буду намагатись чистити так, щоб не залазити на інші ділянки. Після чистки ось така шина. Беру далі 1 до 4 розведений FX і наношу його. Хоч тригер і не пінний, але засіб високопінний, тому добре піниться. Наніс і також починаю чистити. Також добре витягується бруд. Хоч засіб і розведений. Після чистки 1 до 4. Далі беру FX 1 до 10. Розведений. Налаштував розприскувач. Наніс засіб. 1 до 10, нагадую. Також гарна піна. Хоч тригер і не пінний. І починаю працювати щіткою. На мою думку, вже засіб не так добре тягне піну, не так добре тягне бруд, але все ж піна коричнева, значить він працює і все з ним добре. Ось така поверхня після чистки 1 до 10. Тепер беру Greenstar, розведений 1 до 3. Як видно, по ньому піна набагато менше. Але це ще нічого не означає. Наніс і починаю також чистити щіткою. Дуже хороша піна від Greenstar, дуже добре він витягнув бруд. Отже, тут був чистий FX 1 до 4, 1 до 10 і Greenstar 1 до 3. Зараз змиваю водою і повторюємо тест, поки піна не буде білою. Змив я весь бруд, всю піну. Ось така шина. Беру знову чистий Tire and Rubber Cleaner і наношу на поверхню. Це вже другий прохід і, як видно, піна вже не така коричнева. Вона ще коричнева, звісно, але, в принципі, я думаю, що на третій раз шина вже буде чиста. Ось така піна після чистки другого проходу чистим FX Tire and Rubber Cleaner. Зараз беру 1 до 4 і наношу на другу ділянку. Піна досить біла. Мені здається, що вже засіб не дуже сильно тягне. Але подивимось, може я помиляюся. Виходить, що піна ось така, а тут вона більш коричнева. Але подивимось, що буде. Третя ділянка, друга чиста, FX 1 до 10. Подивимось, як тут буде. Ну, тут піна також, мені здається, досить біла і може здатися, що поверхня очищена. Хоча, як нам показала перша ділянка, то шина все ще брудна і на ній ще багато бруду. Ось така піна після другого проходу FX Tire and Rubber Cleaner 1 до 10. Далі Greenstar 1 до 3. Ну, Greenstar, здається, добре. Витягує, піна коричнева.
засіб ще нам каже про те, що шина брудна і є що чистити. Можна навіть порівняти колір Green Star 1 до 3 і FX Fix Protect Tire & Rubber Cleaner 1 до 10. Піна дуже різниця, тут вона майже біла, а тут все ще коричнева. Ось така шина після другого проходу кожним засобом. Зараз змиваємо і будемо третій раз чистити. Починаємо третій прохід, знову чистий Tire & Rubber Cleaner. Я наношу щедро, щоб не було питань, що я мало наніс. Ну, по піні я можу сказати, що вона біла. Я не бачу сенс чистити четвертий раз. Ой, третій раз. Четвертий раз. Ось така біла піна. Ну, вона майже ідеально чиста. Те, що там, можливо, ще було, воно витягнулося. Тому Tire & Rubber Cleaner, брудну шину з-під таксі, яка ніколи не бачила щітку, ніколи не бачила хороший шампунь або спеціалізований очисник. Відмила за два рази, ну, третій раз воно вже дотягнуло, що там залишилось. Подивимось, що нам покаже засіб 1 до 4 розведений. Він нам теж каже, що шина типу чиста. Але я ще потім пройдусь зверху чистим, нерозведеним засобом. І подивимось, повтягне він щось чи ні. Третя ділянка 1 до 10. Цим тригером у мене якісь проблеми. Погано він пшикає. Але нічого, щось пшикає вже добре. 1 до 10 по піні нам теж каже, що все чистенько, все добре, все ідеально. Остання ділянка Green Star. Ну, піна, можливо, зовсім трішки коричневата, але якщо там ще щось і залишилось, то за цей прохід воно його витягне. Тобто він нам теж каже, що все чистенько. Зараз змиваємо. Ось так шина в кінечному результаті виглядає. Але що ж це означає? Тобто кожен засіб одинаково працює. Щоб це перевірити, я беру чистий засіб, тому що він, мабуть, буде самим потужним, і пройдусь по кожній ділянці. Якщо десь піна буде коричневою, це означає, що вона ще була брудна, і цей засіб витягнув, і він буде найкращим очищуючим засобом. Тому знову наносимо все. Беру щітку і починаю працювати щіткою. Це там, де ділянка була, там, де був чистий FX. Ну, тут піна, як і минулого разу. Все чистенько. Далі, тут було 1 до 4. Піна досить чиста, але якщо порівняти ось цю піну з 1 до 4 до 1 до 1, ця трішки коричнувата. Далі, 1 до 10. Ну, тут одразу видно, вона ще коричневіша. Тобто, ось тут найчистіше, тут трошки брудно, але б я не сказав, що дуже сильно. 1 до 4 також дуже-дуже добре відчистив. 1 до 10, ну тут є трішки різниця, і тут ще є бруд. Піна коричневата, по ній видно, що вона коричнева, в порівнянні з ось цією. Ну і з ось цією також. І Green Star там, де був 1 до 3, тут також піна коричнева, в порівнянні з чистим FX Protect. Ось тут Green Star, а тут чиста. Тут FX Protect, а тут Green Star. Я думаю, що різницю все ж видно. Тобто, в принципі, будь-який з цих засобів впорався непогано. Що чистий, що 1 до 4, що 1 до 10, що Green Star. Але все ж таки, якщо вам потрібна ідеально чиста поверхня, то FX Protect в чистому вигляді підійде для цього краще. Якщо у вас там тижневе забруднення, чи ви не дуже їздили по брудній дорозі, то 1 до 4 також непоганий результат може вам дати. І ось як виглядає шина в кінцевому результаті. FX Tire & Rubber Cleaner я пройшовся чистим в самому кінці, ви бачили. Шина досить чиста, вже висушена. Я її начернив. В FX Protect Tire & Rubber Cleaner також знежирює поверхню. Тобто шина у вас повністю готова під нанесення. І що я помітив, як видно ось тут, видно де був скотч. Як воно було почищено. Навіть я сюди наніс чорнитель. Тобто я чорнив всю шину, коли вже зняв резинки. Але
Ось вам наглядний приклад, чи потрібно чистити шини перед тим, як чорнити, та як це впливає на зовнішній вигляд чорнителя. І я вам гарантую, що це впливає також і на термін служби. Якщо шина чиста, то і чорнитель буде слугувати довше та ефективніше.